На початку засідання обранці вирішили доповнити порядок денний позачергової сесії ще кількома питаннями. Слово для виступу надали активістам, які обурюються ходом виконання програми, згідно якої добровольцям нарешті надаватимуть статус учасників бойових дій. Я подала цю програму сама, тобто адаптовану під Чернівецьку область, я розробила і подала її. Я подала склад комісії, яка би мала визначати цих добровольців. І далі ми впираємося в глуху стіну. Мені помічник пана Півня каже, що юристи розглянули документи і все добре. Вчора на медичній комісії пан Півень мені каже, що потрібно ще якісь засідання з юристами, і рішення ваше не є легітимним. Програму подали та затвердили рішенням сесії ще кілька місяців тому. Однак вона досі не запрацювала. Саме тому депутати порекомендували визначити терміни. Ми неодноразово збиралися всі разом, обговорювали це на комісії, давали себе рекомендації. Результати так мало. Давайте сьогодні визначимо термін 2 неділі, і через 2 неділі все всі документи мають готові. Ніби всі погоджуються, але результат справді не має ніяк. Доповнюючи порядок денний, обранці звернули увагу виконавчої гілки влади на стан автошляху Чернівці-Житомир, на ділянці якого постійно трапляються ДТП. Є пропозиція звернутися до представників «Автодору», щоб вони звернули на ці участки, і особливо перед поворотами на селище, там дві виїмки конкретні, і люди, які приїжджають в наш край, і коли вночі, ми не знаємо, що там є досить проблеми. Головне питання порядку денного внесення змін до бюджету депутати прийняли майже одноголосно та з незначними доповненнями комісії. Під час сесії обговорили і питання заборгованості заробітної платні в Сокирянській ЦРЛ, відзначаючи бездіяльність департаменту. І довелося депутату створювати міжфракційні групи, почати туди на місце. Тому що Олександр Петрович, вас звертається офіційно, і вже, напевно, я не знаю, скільки разів. Зверніть увагу на роботу профільних департаментів. Ми не один місяць б'ється, наші рішення ігноруються. Після озвучення висновків депутатської комісії обранці вирішили. Звіт сьогодні сесії комісії затвердити, і дати протокольне дружнє стосовно рекомендацій на цій сесії, щоб на слідуючій черговій сесії розглянув це питання вже з конкретними звітами, які буде в людей в руках. Іван Мочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.